Ні, однозначно не образливо. Навпаки, я пишаюся собою, своєю командою, що нам вдалося вибрати медаль, знайти підготовки і змагального процесу. Тому вдячний Богу за те, що дав свої противниці перехідними руками. Це найважливіше, мені здається. А звісно, що спортсмени вони амбітні люди, всі тренують за найвищу нагороду, але це спорт, буває різне. І найприкріше, коли я зробив максимум у себе в підготовці, але це не було лише позитивний результат.